Тетяна Єрьомінко – флористка міжнародного рівня, власниця і креативна директорка галереї квітів, членкиня Асоціації флористів України, учасниця міжнародних виставок і показів, неодноразова призерка флористичних конкурсів. Так, доброго ранку. Вітаємо наші ранкові студії. І сьогодні ви не з пустими руками до нас знову завітали, так? Доброе утро. Сьогодні я хочу... Вітаємо вас. Так. Розказуйте, що це все і що ми будемо робити сьогодні. Ну, я підготувалась, прийшла вам, как бы, да, чтобы уже показать наглядный пример. Угу. И хочу также показать, ну, как это можно сделать. Да. Первое вот такое вот... Небольшая композиция. Из чего она сделана? Основа. Ребята, я думаю, что у каждого у нас дома найдутся разбитые горшки. Это просто разбитые два горшка, которые были склеены вместе и просто посажены. Посажены здесь такие растения, как седум, либо очиток его называют, их, господи, ячверия, либо молодила, либо... Каменна роза. Це той випадок, коли побити горщики, це не щось погане, це просто підготовка матеріалів для такої композиції. Дуже хороша ідея. Один із перших варіантів. Другий варіант – це просто красиві горшки, які є... Кстати, ось такий варіант може у вас чудно рости на вулиці, не забирая на зиму його домой. Вони перезимовують дуже успішно в наших умовах. Навіть в Києві, там це намного холодні, також вони зимують і розростаються, і дуже себе щасливо чувствують. Так, це дуже практично. Так. Второй варіант – це просто красивий горшок, який можна купити. Але горшок желательно брати шамот. Тобто ті горшки, які використовуються для вулиці. Шамот? Ну, ми називаємо їх шамотами. Да. У них определенно йде обжарка, і ці горшки витримують нашу температуру зимою, мінус, дощ і все остальное прочее. Тобто їм ніяка погода не страшна, так? Так. Зимой, навіть якщо присипить снігом, він чудненько себе буде чувствувати, він тільки буде щастлив, лишній раз мене полюбили, мене обогріли. Це таке, як у стейків є медіарейр, найкраща прожарка, так це найкраща прожарка для горщиків. Наверно, наверно. Один із варіантів, який хотіла сьогодні показати по поводу таких композицій для наших садів, яких-то уголків. Ребят, это обыкновенный бетон. Ну, вернее, не бетон, я взяла, использовала... Так вы его у дорожников забрали, тому нет. У нас немає дорог. Вы знаете, я сама вот, жена автолюбителя, поэтому я дороги стараюсь... Вы б навіть віддали. Да. Окей. Это не бетон, это просто цемент с клеем, да, скажем так. Как мы это делаем? Обыкновенно берется шарик. Вдувається того розміру, який нам потрібен. Можна більше, можна менше, тут вже ми балуємося у себе своїми розмірами. Зав'язали. Хто як хоче, так. Так, це важливо. Звісно. Іначе як-то будемо ловити, да, мабуть, по всьому цьому. Потім просто, опять-таки, в строїтельних магазинах покупаємо такі от штуки. Це сітка. Обикновенна сітка. Можна брати її шире, можна брати її уже. Чим менше шарик, тим менше, звісно, ми її... Ага, і ми шматочками просто наносимо. Так, наносимо. Це буде у нас такий, як би... Каркас. Так. Назвемо це так. Так. І ось таким образом, з нахльостом, ми його укладаємо на шарик. Так повністю лише залишаємо... Оставляємо собі місце, яке ми будемо розуміти, що ми хочемо сюди висадити нашу композицію, наші цвіти. Форма може бути будь-яка. Может разбитое яйцо, можно просто продолговато, квадратное сделать. Это наша фантазия, наше то, что мы захотим, как мы сделаем. Потом просто мы развели раствор, покупаем цемент, покупаем либо с песком, либо любую сумесь покупаем и смешиваем. Можно просто цемент, песок и вода. Все. И сколько это треба настоивать, сколько оно сохне? Смотрите, сама композиция, когда мы нанесли этот сумесь, нанесли на... сетку на шарик, дайте 2-3 дня хотя бы. Ага, ну тут не такий швидкий процес. Нет, и желательно сделать потолще. Я готовилась к эфиру и делала это позавчера. Ну, немножко такое себе. Я бы сделала... Нам подобается. Ну, я бы такого точно не зробив, насправді. Я бы сделала бы немножко бы его потолще. Но с моими помощниками мы решили у нас в магазине, что мы будем делать их толще и будем на них выделять хотя бы недельку. Ага, тобто, щоб серйозно все. Да. Що робимо далі з ним? Дальше. Підготували. Я насыпала на них керамзит. Это просто в любом цветочном магазине можно приобрести. И засыпаем керамзит дальше.
одеваем перчаточки. Так, потому це что... як у лікарів. Я ж бывший медик. Ага. Так що у мене все серйозно по цьому поводу. Да. Лише у вас гарніші рукавички, ніж у них. У них такі сині, зелені, нудні, а у вас класні. Ми ж можемо побалуватися, як то кажуть. Так, і потім беремо смесь. Смотрите, смесь можна брати будь-яку. Я беру для кактусів. Можна взяти просто універсальну якусь, щоб вона нам... А, когда мы берем универсальную смесь, мы добавляем немножко песка. Все-таки ж эчеверия и это все суккуленты, которые не терпят переувлажнения. Хотя зимой они очень хорошо у нас зимой. Так, я вам немножко сейчас здесь намотрю. Ничего, ничего. Мы с вами потом залишаємося. И виник, швабра, и мы тут працюємо далі, насправді. Класно вам. Так. Так, Артем розказав, що ми робимо після ефіру в студії. Так. Кстати, завжди цікаво, дійсно, чим займається ведучий після ефіру в тому самому. Ось ми розповімо ці всі секрети, так? Чим ще можна прикрасити літній сад, окрім ось таких композицій? Можливо, рослинами, які можна зараз садити? Зараз дуже трендові такі рослини, як помпасні трави. Взагалі, вся... Весь мир идет к тому, что мы хотим... Разрешите мне вот это вот? Да. Так, пожалуйста. Весь мир стремится более к натуральному, к эко, к природе. Поэтому все дорогостоящие, не то что дорогостоящие, а вот эти вот гламурные, скажем так, цветы, они немножко... Ну, лилия. Ага. Да, то растение, которое оно такое вот, ну, обязывающее, оно статное, оно немножко отходит. Что-то практично теперь у тренде. Даже не практично, просто простое. Помпасные травы. Это один из трендов, который очень популярен сейчас везде. Я очень много езжу на выставки, европейские, да, даже наши такие украинские. Угу. Везде очень много используется, действительно много используется помпасных трав. А еще это самое, это вот... Приблизно такого класу? Нет. Это идет суккуленты, а это именно трава. Но у нее очень красивые листья, она высокая, у нее очень красивые колосья. Потом очень хорошо также используют такие растения, как... Никак не могу угадать с землей. Мне очень нравится. А как сыпать? Вот давайте зараз трохи від трав. Вот сколько сыпать треба? А вот смотрим по корешку. Видите, я пытаюсь наполнить так, чтобы я поставила, и у меня растение, видите, не там, не совсем оно провалилось. Пазл зійшовся. Так, что-то такое. Тобто, ну, флористика теж така, на гру схожа трошки, на пазли. А флористика ще дуже цікава штука, це та віч, яка дружиться всім. З ботанікою, з архітектурою, з історією, з дизайном, з усім, ну, от, це... Все треба розуміти, все відслідковувати. Обов'язково. Потому что когда мы не понимаем, мы не знаем, естественно, что мы делаем? Мы не профессионалы. Так. Особенно, когда оформление какой-нибудь свадьбы, а мы не знаем, грубо говоря, как будет являться композиция. Имя нареченное. Ну, это я уже как ведущий, знаете. А, у вас другое, видите, вас нужно знать имя ведущий. Так, потроху заповнюємо. Отже, помпасні трави, які інші? Люпіна мені дуже подобається. В основном, вот они сейчас цветут, очень интересные растения, они цветущие, очень хорошо себя зарекомендовали. Вот такие же растения, как гортензия, сейчас тоже она садовая, очень интересно, она просматривается в наших садах. Очень много сейчас новых сортов гортензии, которые успешно растет в наших условиях, именно в южных. Не в, вот на западной, то, что ее много, это само собой понятно, а в южных регионах ее очень много, очень интересные. Поэтому... Це таке, що можна зараз влітку садити, якщо ми хочемо якось... Уже немножко поздно. Трошки раніше треба. Тобто це ми вже вам, друзі, розказуємо з прицілом на наступний сезон, на наступний рік. Либо осінню. Або осінню, так. Так. Все, що є метельчатим, все, що є як можна більше похоже на природне, вже добре. Слідуюче, що мені дуже подобається, лаванда. Очень тоже, кстати, хорошо растет в наших условиях. Шикарное есть поле лаванды где-то в районе Молдавии у нас. Там очень многие ездят на фотосессии. Так, довольно красиво. У нас много теперь про весілля будет, про флористику, теперь про фотосессии. От, нормально спілкуємося, мені подобається ця тема. Так, ну і потрохи поки спілкувалися, у нас вже складається композиція. Дивишся, просто стоїш поруч і дивишся. Насправді ні, насправді от нічого не було ще декілька хвилин тому, а тепер це вже реально зелена, гарна, практична і дуже проста насправді виконання композиції. Ну якщо вмієш.
Ну, уметь-то при тебе научим, не хочешь, заставим, да? А, смотрите, вот эти вот вещи можно красить. Ага. Кстати, покрасить его в черный цвет, да, там очень сейчас довольно дуже стильно, как бы стильно, да. А, либо если у нас какой-то этот альпийская горка, которая к чему-то, да, там можно сделать, оставить даже в таком цвете, как натуральную. Можно сделать оттиск любого лепестка и лепесток раскрасить тоже в какой-то цвет, то, что сейчас очень модно, очень интересно. Это в будь-який дизайн, в принципе, да. Це можна вписати простими дизайнерськими рішеннями. Я думаю, що маломальська фантазія, і можна придумати. Сама ідея, то, що це зробити вот таку форму. Так, так. Вообще форма, опять-таки, откуда пошла эта форма? Это наша земля. Наша природа, да, вот наша, наша планета. Угу. А я говорю, то, что мы все идем куда? К природе, к чему-то вот, вот такому. Повертаємося до цього. Так, і от такий виходить, виходить така композиція. Як це не доглядати, от якщо ми просто поставити на вулицю. А поливати? Дощ поливає. Все, тобто... Либо дощ поливає, тобто, якщо іноді скупих південних дощів вистачатиме для нормального функціонування цієї композиції. Вот этих вещей, да, но если вы понимаете, что, конечно, полностью там, ну, жара, сухая вещь, то мы уже там сами, там, я не знаю, месяц без дождя, ну, можно, конечно, пролить. Але? В принципі, они себя чувствуют хорошо. Супер. Тоді це супер практично, супер гарно і насправді доволі легко створювати це. Тому, друзі, повторюйте, можете робити фотографії цього, також надсилати нам у Фейсбуці, ми обов'язково переглянемо так, ці фотозвіт. Фотографії. Чи вдасться у вас робити таку декоративну композицію? Ні, ну дійсно, дуже круто, просто. Ну, от за декілька хвилин ми її вже склали, лише треба буде довше почекати, щоб ось ця конструкція сама от застигла. Так, це найбільш довготривалий процес. Как говорят, бетон застывает 50 лет и 50 лет разрушается. Я говорю, у нас, правда, столько времени нет, поэтому мы еще феном подсушивали. Еще, бачите, мы еще трошки секретов раскрываем теперь с вашего боку. Так, дякуємо вам, що завітали, показали такий майстер-клас. Тетяна Єрьоменко, флористка, була сьогодні у нас в гостях. Зробила таку класну декоративну композицію для нашого літнього саду, тож творіть, мрійте і прикрашайте свій сад. Тобто все у ваших руках.